І в продовження теми. Вже від сьогодні у Черкасах запровадили карантинний режим. Епідемія грипу інтенсивно поширюється, а відтак потрібні рішучі кроки для боротьби з нею. Так, станом на 4 листопада по області зареєстровано більш ніж 4 тисячі хворих на гострі вірусні інфекції та грип. На щастя, небезпечного каліфорнійського грипу поки що не виявлено. Однак епідемічний поріг за рівнем загальної захворюваності на вірусні інфекції перевищено більш ніж 1,5 рази. Саме це і стало приводом для запровадження надзвичайної ситуації. Подробиці теми – далі в сюжеті. На засіданні надзвичайної протиепідемічної комісії зібралися лікарі-епідеміологи, інфекціоністи та представники влади. Головне питання – впроваджувати карантин в місті чи ні. Однак довго не вагалися. Після невтішної статистики та переконливих аргументів фахівців, члени комісії таки вирішили перевести Черкаси на карантинний режим. Сподівання медиків на те, що грип до міста дійде як мінімум через тиждень, не виправдалися. Кількість хворих інтенсивно зростає, а рівень епідемічного порогу вже давно подоланий. На превеликий жаль. Наші прогнози щодо того, що буде приріст, якби був приріст такий, як був на минулому тижні, щодня на 100-200 чоловік, то ми б мали значно пізніше епідемію. А так, у нас з понеділка кількість хворих збільшилась у 3 і більше разів. Однак панікувати не слід, заспокоюють фахівці. Ситуація під контролем. Жодних ускладнень чи перешкод для ефективної боротьби проти грипу немає. Ліками та профілактичними засобами медичні заклади забезпечені. А щоденний моніторинг ситуації дозволяє швидко і ефективно реагувати на будь-які зміни. Однак для максимального забезпечення людей від захворюваності вводяться обмежувальні та карантинні заходи. Ввести обов'язковий так званий масочний режим в місцях масового скупчення людей. Заборонити проведення всіх культурно-масових та спортивних заходів, а також роботу кінотеатрів, театрів, музеїв, художніх виставок. Працівники обслуговування населення мають також в обов'язковому порядку застосовувати захисні пов'язки, а керівники підприємств та установ вживати необхідні профілактичні заходи. Карантинний режим буде продовжений до спеціального розпорядження уряду. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Вікка, новини.